Тому, коли не будуть дотримуватись інші вимоги, наприклад, соціальної ізоляції, маска на обличчі людини, яка ще, можливо, без симптомів, але вже може бути інфікованою, і виділяти збудник віруса значно зменшує ризик інфікувати інших людей. Тому маску ми рекомендуємо надягати саме з цією метою. Хотів би також звернути увагу всіх, хто носить респіратори з клапанами видиху. Вони захищають тільки вас, але вони не виконують функцію захисної маски, оскільки клапан видиху він дозволяє досить швидко і якісно однонаправленим потоком виділятися великій кількості повітряного потоку, який може містити збудника інфекційної хвороби.